Легенда про зоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, та трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода. І люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилася така посуха, жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, узяла глечик та й пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає? А тільки десь то знайшла, набрала воду в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитись і тим урятувала його від смерті. Далі вона зустріла другого, такого самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити і усіх урятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Ішла вона, ішла і по дорозі сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час, де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіли 7 великих зірок і 8 маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а 8 маленька. Так, то душа собаки, що перекинув глечик. Так, ото Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну. За Сергієм Плачиндою.